Один із підписників мене запитував стосовно питання, а де нібито УПА, Чи воно створено, чи не створено. Чому люди нічого не роблять для об'єднання? Відповідаю на це запитання підписника. Якщо вам потрібно, щоб існувала українська націоналістична армія, яка буде створена на підставі закону, і зміна до законів України, зміну до Конституції України, через розпуск силових структур Республіки Україна на підставі підкреслю закону, тоді Підпишись обов'язково на мій телеграм-канал, де є об'єднання прав. Це особливо для вас права радикале. Давайте разом міняти країну. Щось мені підказує, що ви обов'язково підпишетесь на цей. Телеграм канал. Але як показує практика, лісі нині там. Коли мене запитують підписники, чому люди нічого не роблять, а їх байдуже. Розумієте, шановні українці, я давно це довів. Ну, давайте проведемо соціальний експеримент. Що праворадикали Підпишеться на мій телеграм-канал хоча б 500 чоловік. Я не кажу про більше. Навіть 100. Думайте, підпишуться. Як ви думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Але нам кажуть про те, що ми єдині та об'єднані. Зібрати по країні неможливо ультраправих радикалів, яких там від 100 до 500 чоловік не можна зібрати? Тому я зараз проведу такий експеримент. Долучайся до об'єднання. Як? Нової організаційної структури, метою якої є перемога на виборах до Верховної Ради України, формування нової політичної еліти в заміну об'єднаним націоналістам ОНБ та ОНМ, які себе давно дискредитували, які набирають лише один відсоток. Знаходяться під контролем ФСБ та СБУ. В чому різниця того, що я пропоную? Я не від кого не залежу. Я не знаходжуся під силовими структурами Республіки Україна. Мені два рази пропонували співпрацю з МВС у 2014 з СБУ у 2019 році. Я Публічно відмовився від такої співпраці, бо мені з ними не по шляху. Тому що це корупціонери, це люди, які штампують кримінальні справи на патріотів. З такими людьми я не співпрацюю, які займаються. Зароблянням грошей з підприємців, які займаються системною корупцією, які себе давно дискредитували. Метою такого об'єднання я ставлю, щоб об'єднати всіх ультраправих. позапартійних, щоб сформувати нову еліту. Але... Мені інколи здається, що те, що я пропоную для ультраправих, об'єднання, це лише для них слова в пустоту. І не більш того. Чому? повідомляю наступне. Зібратися вони навіть не можуть без грошей. Чому не можуть? Бо всім потрібні гроші для того, щоб створити партію. Все залежить від грошей. Навіть дискусійний клуб вони не можуть створити. Ну, давайте створимо хоча. На 500 чоловік. Але щось мені підсказує, що навіть і 500 не набереться. Тому що їм. Байдуже до всеукраїнських інтересів, до ваших інтересів, шановні українці. Байдуже. Вони на словах кажуть, що вони за Україну, але вони нічого не роблять взагалі. Тільки слова, слова, слова. І настоять один за одного. Я щось не бачив, щоб якісь ультраправи в Україні сьогодні стоять один за одного. Ні, такого нема. Ці за гроші спецслужб. Або української діаспори за кордоном, яка теж під контролем Служби безпеки України. Тому, якщо ти ультраправий, підпишись, якщо ти. Хочеш стати елітою в майбутньому, яка сформує нову українську еліту, яка прийде до влади. Саме так. Підпишись на мій телеграм-канал. В описі до відео вказано для ультраправив, який це канал. Також розповсюдь це відео. Серед ультраправих Україн, позасистемних, які поза партіями знаходяться. Чому свого часу я відмовився вступати в ці партії, так звані? Бо вони УНБ давно себе дискредитували. В очах українців. В чому ця дискредитація відбувається? Тому що вони розділили національний рух на багато партій. Потім вони об'єдналися усі Усі, під, під назвою там, об'єднані націоналісти. Але суті не міняє, суті не міняє, вони під контролем спецслужб. Республіки Україна. Тому, як ви бачите, шановні українці, коли мене запитують, чому неможливо створити УПА чи українську націоналістичну армію, я вам так скажу, що їх байдужість знищує Україну. Всім байдуже. До всеукраїнських інтересів. Треба казати нарешті правду. Ви думаєте, що якихось 500 чоловік ми назбираємо жінок на ультраправий? Дві що об'єднані? Я дуже сумніваюся, але надіюся на те, що вони коли-небудь зберуться. Можливо, через 100 років. Я не кажу навіть зараз. Вони і зараз не підпишуться на таке об'єднання, тому що гроші тільки давай. Ось про що я кажу. Тому, шановні українці, ви розумієте чому Надія Савченко. Коли нібито обирались президенти її підтримувало лише чотири людини. Це ще раз означає, що всім байдуже до всеукраїнських інтересів. Ця байдужість знищує Україну. Ось чому ми так бідно живемо. Коли в нас є два постулати сьогодні. Я нікому нічого не винен, мені всі винні. Так неправильно, тому що ці постулати прийшли з Заходу та Росії. Ці дві структури, я нікому нічого не винен. Або мені хтось щось винен по життю, знищує саму душу українського народу. Ця байдужість або намагання зробити так, що комусь хтось щось винен замість реальної допомоги. Взаємодії, взаємовиручки. Тому і відбувається те, що навіть сто радикалів не можуть зібратися між собою і домовитись. Я не кажу навіть про 500 право радикалів. Щоб ви розуміли, чому в Україні дуже мало ультраправих, але і ті ультраправі, для прикладу, як я, я за ідею. Інші право радикали скоріше за гроші. Ось чому я від них відрізняюся тим. Тому пропоную право радикалам об'єднатися навколо мене, поки не пізно. Коли буде пізно, самі прийдете. Хтось зі спецслужб колись мені в 2013 році, в 2019 році сказав, що мої ідеї не актуальні. Їх ніхто Ніколи не підтримає. Я вам так скажу, що ідея Міхновського теж ніхто не підтримав, але чомусь хтось вважає, що може використовувати його для пропаганди своєї діяльності. Використовуючи його постулати, не мають права, тому що. Вони та їх колись родичі у 1918 році були байдужі до всеукраїнських інтересів. Їм було байдуже. Ні слово зовсім і ніколи. Ось так руйнується Україна, щоб ви розуміли. Байдужістю один до одного. Коли це почалося? З моменту падіння Павла Скоропадського і встановлення в директорії, коли більшовикам здали Україну директорія, Саме директорія, яка спочатку знищила армію Скоропадського завдяки петлюрі шкіднику, а потім добила його режим. В результаті, після падіння гетьманато. 1918 року ми отримали руїну, яка досі зараз йде, і ми не можемо оговтатись від цього. Але я вірю, що ми обов'язково переможемо це. Рано чи пізно. Я вам так скажу, шановні українці, навіть якщо праворадикали не підпишуться, підпишись право на об'єднання в телеграм-каналі. Ми все одно переможемо. Яким чином? Я буду один рятувати українців від вірної смерті, що я й роблю, від РТЦК ТСП і мобілізації, хто не бажає померти. Просто так. За Статки Коломойського та українських олігархів. Я врятую кожного українця і захищу від правового свавілля. Я відміну від багатьох правих, які тільки кажуть, що вони праві, допомагають реально людям. Ось чим я відрізняюсь від багатьох правих у лапках, які просто називаються Ми ультраправі, але нічого ми не робимо. Лише лозунги і все підкреслили. І бла-бла бла. Герої не вмирають, вмирають вороги. Так от, герої вмирають, а вороги ні. А потім вони пишуть: ось цей лозунг під відео мертвих солдат і шукають іншу жертву. Під ультра так звані прави. Або боти, бандкове, на завданні. Це один відсоток, який набирає ультраправі на роботі українських спецслужб, коли кажуть, що хтось комусь щось винен, про якийсь обов'язок вони кажуть нам усім. Але самі чомусь там не на передовій. Вони там не знаходяться в першу чергу. А когось називають сепаратистами-зрадниками батьківщини. Так от, подібні праві один відсоток, який під контролем спецслужб і є зрадниками батьківщини, справжніми. І діють вони проти українського радикального націоналізму, я підкреслюю. А ті, які позапартійні, які теж декларують ми незалежні, чомусь не хочуть об'єднуватися. Навіть між собою. Чому так? Я вам відповім: грошей хочуть, тільки гроші. Більш нічого. От тому. Ультраправих справжніх в Україні дуже мало. Їх можна перечислити лише по пальцям руки. І не більш того, всі інші вдають з себе правих, якими не є, по суті. Якщо є, то підписуйся, доведи, що ти ультраправий. Але їм байдуже, шановні українці. Більше скажу. Щоб ви розуміли, що в українську націоналістичну армію хочуть записати, щоб ви знали, навіть не ультраправі в більшості випадків, а російськомовні українці, як так сталося, що україномовні менш хочуть, а російськомовні більш хочуть? Ось і патріотизм. То більше патріот. Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але вони будуть бити себе в Грудь до останнього українця, до останнього. І гратися в патріотизм. Я вам більше скажу, шановні українці, ця війна, яка не називається війною, договірна. Договірна війна на наші знищення. А так звані ультраправі, які себе декларують ультраправими, насправді і людям не допомогли ніколи. Вони лише звикли казати лозунги, ходити на майдан, палити шини, і все, і більш нічого. Вони нічого не створили, нічим корисним не займалися, лише лозунги казали. Не захищали людей, не відстоювали їхні інтереси в судах, нічого не роблять. Я, хоч щось роблю і щось створюю корисне для українців, захищаю їх від свавілля режиму Зеленського. Саме від свавіля режиму Зеленського. Тому, якщо ти справжній ультраправий, підпишись на мій телеграм-канал для ультраправих в описі є посилання, доведи, що ти ультраправий. Щось мені підказує, що вони не захочуть підписуватися. Тому що їм байдуже до всеукраїнських українських інтересів. Я це вже доводив власним прикладом. Їм байдуже. Мені єдиному не байдуже на долю України. Як головному ідеологу українського радикального націоналізму. Мені не байдуже, що буде з українцями. А право радикала, мабуть, байдуже. Так і живемо, шановні українці. Але ми рухаємося далі. І не потрібно переживати, що законопроект про мобілізацію будуть великі штрафи, як вони кажуть вам. По-перше, ще не прийнята правка на 200 тисяч гривень. штрафу. По-друге, перше по перший раз штраф буде не більше, ніж 3 тисячі гривень. Саме так. А ультраправі, я вам так скажу. Нинішні, які себе декларують у соцмережах, ними не є. Тому що навіть праворадикали, вони вдають себе право. Я не вдаю себе право. Чому? Тому що я справжній ультраправий радикал націоналіст. Який Робить те, що робить і захищає людей від свавілля тоталітарізму. А так звані ультраправі в лапках під контролем спецслужб і не спецслужб гроші тільки давай. Тому ви розумієте, що навіть Надія Савченко була. Не спроможна стати президентом України, коли були президентські вибори 2019 року, тому що в неї була мала підтримка 4 людини. Я для прикладу кажу. І ще тому, що в неї нема 5 мільйонів гривень за ста. Я вам більше скажу, шановні українці, щоб ви знали правду. Немає сенсу когось обрати взагалі, що партія, що уряди. Ми в окупації. Скільки ви не обирали, все одно оберуть багато. А не народ. Все зроблено для того, щоб ви думали, що ви щось вирішуєте. Ви нічого не вирішуєте. Вирішує лише. У кого є зброя та сила, і в кого є бабки, нема зброї, бабок, юридичних знань і сили, то ви не зможете нічого. Вас позбавили права навіть на зброю. Тому так і погано живемо. Що робити в наступних виборах? Президенту України не голосувати за будь-яких олігархічних кандидатів. І олігархічні нові проекти партії. Не підтримуйте жодну партію. Звичайно, вони самі себе обруть, це ми все знаємо. Чим менше прийде на нові вибори, тим краще. Нам це і треба. Якщо. Народ не допускають до влади, і вони декларують, що народ є єдиним джерелом влади, то це не відповідає дійсності. Народ не є. Тоді потрібно записати в Конституцію України дійсно правду, що єдиним джерелом влади є олігарх і носієм, а гарантом є Приватбанк з Монобанком. Тому що це група Приват 24 Коломойського. Ось це правда життя. Чому в Конституції цього немає? Я вимагаю замінити статтю 5 негайно, туди записати тільки багатих. тоді буде справедливо. Чому декларація написана, що єдиним джерелом влади є народ? А по суті не є джерелом влади. Є група осіб, багатіїв. Бужуїв, який знущається над цивільним населенням, над трудящимся і селянами. Тому жоден бідний не стане президентом, жоден підкреслюю, жоден бідний не стане міністром, жоден бідний не стане. Народним депутатам це неможливо, бо народ ніколи їх не обре. Їх ніколи не обруть. І не народ вирішує. А ті, хто рахує голоси. Неважливо, як проголосуєте ви на виборах. Головне, як будуть рахувати ЦВК і фальшувати голоси людей. Потім вони спалять ці блютені, ці до думки. Немає виборів. Ми всі в окупації давно елітами в будь-яких країнах світу. Подивіться, що народ нічого не вирішує. Це ілюзія свободи вибору. Її не існує. Не існує свободи слова. Нічого не існує, допоки ви не перейшли комусь дорогу. Ось це правда життя, про яку не кажуть адвокати, юристи і правозахисники. Нема в нас правосуддя, в нас імітація правосуддя. А вони кажуть довіра до суду. Яка довіра до суду? До тих, хто одяг мантю і вважає і вдає себе суддю. А суддею не є, вони не є судді. Жоден суддя на планеті Земля не є суддя. Усюди проголошено рабство. Фактично. Якщо ви не зрозуміли, ви нічого не вирішуєте. Якщо б ви щось колись вирішували. Вам би не дозволили це зробити. Тому що при будь-якому повстанні вас би вбили. А хто це би зробив? Ті, хто давно окупував владу і так усюди, в будь-яких країнах, за будь-яке повстання можуть або пристрелити, або посадити довічно. З поміткою терорист. Тому. Що робити з цим? Треба становитись більш освіченими людьми, щоб перемагати цих нагідників, щоб з ними боротися. Але щось мені вказує, що народи світу не тільки не хочуть боротися з цим негативним явищем, але і перемагати на виборах не хочуть. Їм класно, коли їх обкрадають, коли вони зникають як народи, те ж саме зараз відбувається з українцями. І мені все одно, що скажуть про мене негативного в коментарях. Тому що я знаю цей синдром Оля Юей. Чому не на фронті? Давай бігом на фронт? Чому не державною? Ми знаємо про цей так званий момент Олі Юей, Які там сидять за кордоном або в Україні і пишуть, а самі не знаходяться на фронті, вони там і 5 хвилин не протримуються. Тому що. Нездатні навіть воювати. Нездатні. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ЦК ТСП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист. Від ТСК ТСП коштує 700 гривень. Позовна заява в суд коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів США. В залежності від складності питання замовляю в мене витір за кодом ЄРДПУ, Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права і як вести автомобіль та бізнесу у статусі людини це коштує 1000 гривень. Також я консультую з цивільного сімейного права житлового права та інших норм. права З будь-якого нормпера. Звертайся тобі, це треба. Також в описі до відео жми кнопку спонсорства. Також обов'язково підпишись на мій новий TikTok, Мої соціальні мережі разом доб'ємо до 10 тисяч. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі. В описі до цього відео.